Отже, друзі, другий матч ігрового дня, завершального ігрового дня, вечора, точніше, навіть попередніх поєдинків команд. Зараз момент міг би бути. На правому фланзі проходить суперник Сергій Доворець. За непогано є удар. Ось це момент. Ось це от перший Лоджик Солошенко. Його передача вперед, перехоплення. Данилевич може забивати. М'яч іде повз ворота. На максимальний результат. Навпаки, зараз десь результат не тяжить, як такий. Ще грати у першому таймі. Тут закидання. Данилевич вихід сам є удар і визначає свою команду Віктор. І зараз Global Logic вибігає в контратаку. Є пас. Можливо, це навіть удар. Ще тут перехоплення. Вдова рейд за його удар. Меч іде повз ворота. Тут собі суперники. Є удар, можна пробивати влучення, влучає стійко, Вдова Рейзе забиває Сергія 1-0. Ось так Сергій Вдова Рейзе все-таки свою активність. Переведення на Романа Міщишина. Міщишин, Данилевич забиває! Маркіяну 1-1, стає рахунок, ось так. У нас зрівнює рахунок Альянс, Альянс до... Продовжується атака Global Logic, але тут втрата. Тарас Турок, хороша передача, вихід сам на сам, удар, але Віктор Бронедрес. Міщишина, Тарас Турок, його передача. Данилевич може забивати, ще одна спроба, м'яч залітає у ворота. 2-1, Маркіян Данилевич у формі дубль і виводить Альянс вперед. Ось так. І знову Вдова Рейдзе. Передача на партнера, Вдова Рейдзе не отримає по собі. Є удар на місці голкіпер. Ще одна спроба від Морощука, але все-таки м'яч перехопили гравці. Global Logic, Сергій Вдова Рейдзе прокидає м'яч далі. Потрібно забивати. І 2-2 стає рахунок. Сергій Вдова Рейдзе забиває. Сергій Вдова Рейдзе оформлює дубль. На Тараса Турка, цей пас його не пройшов, вихід сам на сам, зараз ще один гол міг би бути першого тайму. Є удар, рикошетний, виручає свою команду, голкіпер Дан Елісний. Сергій Доверець віддав на лівий фланг, передача в момент, як там можна було, не з передачі на Маркіяна Данилевича. Перервана, але м'яч залишається у Альянсу, є удар, Люміна Хіреша, атака від Альянса, простріл, рикошет, м'яч влучає у стійку, нічого собі. На фланзі зараз, атака непогана, там прокидання по флангу, є удар, і виручає центр, віддає на Сергія Доверейдзе, Доверейдзе зіграв з партнером, Доверейдзе, його удар на місці, голкіпер, хороший удар, віддає на партнера Данила Боброва, проходить далі Боброва, його удар небезпечний такий. Що тут? Продовжується атака Global Logic, небезпечно, виручає свою команду. Logic непогано, але тут втрата, перехоплення. Маркіян Данилевич сам на сам, вихід, Віктор Брунець залишає ворота, Маркіян Данилевич забиває. Це хитрик Маркіян Данилевич, 3-2 стає рахунок. Тут... Є удар, і м'яч залітає в ворота. Роман Піддубний забиває красивий м'яч, безперечно. Цього матчу ще під питанням, адже як і що завершиться, невідомо. Хіреш. Передача вперед, удар, м'яч іде повз ворота. На його місце Вдова Рейдзе. Атака Альянсу, удар і виручає свою команду. Маркіян Данилевич, і тут такий м'яч залітає. 4-3, Сергій Вдова Рейдзе забиває. І... матчу. Турок, передача на правий фланг, знову Тарас Турок, можна пробити, є удар, момент, і м'яч мало літає в ворота. Роман Міщишин зараз. Данилевич опиняється на газоні, там немає порушень правил, на думку арбітра, м'яч іде повз. Брунець закидає далеко вперед, і отже все, перемагає Global Logic, команда здобуває друге місце, третю позицію, відповідно в чемпіонаті нас посідає Роланд і груп, мебли і парк опускаються на четверту позицію, Альянс перший.